Час говорити про верхній одяг. Привіт, з вами Анастасія Крівіцька, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я намагатимуся розповісти вам про усі актуальні моделі верхнього одягу на холодний сезон. Ох, і вибір цього сезону маємо. Навіть важко все це було збирати докупи, тому так довго готувала відео. Отже, давайте відразу до суті. Розпочнемо з більш легкого верхнього одягу і будемо рухатися до теплого на холодні морозні зими. Перш за все, хочу розповісти про шкіряні бомбери. Це досить активна, акцентна річ в гардеробі, але все ж залишається універсальною, тому що підходить до різноманітних стилів – від класичного до більш різкого та сучасного. У цьому сезоні бомбери набувають нових форм. Вони мають більш великі силуети зі структурними плечами, а їх довжина більш коротка – до лінії талії. Тому вони так чудово поєднуються з брюками чи спідницями на високій посадці, тобто з високою талією. Саме такий верхній одяг чудово підійде для типу фігури груша – трикутник, тому що допоможе збалансувати об'єми знизу. Щодо кольору, то колір також виходить за рамки традиційного чорного. З'являються такі насичені тони, як глибокий бордовий, хакі або синій, той же шоколадний трендовий. В цілому, по факту, це теж базові кольори, але більш цікаві. Що стосується текстури, то дизайнери грають із глянцевим і матовим покриттям. А деякі віддають перевагу потертій шкірі, щоб створити такий вінтажний ефект. Виглядає це дійсно круто. Я особливо рекомендую таку річ тим, хто полюбляє носити в повсякденному житті класичні брюки, тобто класичний стиль. Шкіряний бомбер створить цікавий контраст стилів, і це буде виглядати дуже модно, свіжо, сучасно. І особливо рекомендую старшим жінкам, тому що такий бомбер додасть бунтарської нотки вашим образам, і це виглядатиме розкішно. Але шкіряний бомбер – це вже така річ на прохолодну осінь, на прохолодну весну, тобто на міжсезоння. Тому чи є сенс купувати такий бомбер зараз, чи краще відкласти таку покупку до весни, вже думайте самі. Враховуйте свої погодні умови, де знаходитеся, в якій країні і так далі. Я такий бомбер знайшла нещодавно в Манго і ще досі його ношу, він трішки такий утеплений, але розумію, що вже зовсім скоро потрібно буде переходити на більш теплий верхній одяг. І щодо більш теплого верхнього одягу, то це варіант пальто. Тому наступний тренд – це пальта. Пальта – це один із головних мастхевів холодного сезону, що поєднує невимушений шик із затишком. Тут одним словом не обійтись, тому давайте розглянемо найактуальніші моделі. Перш за все, пряме пальто. Я обожнюю цю модель пальто за те, що воно будь-який тип фігури балансує. Тим, кому не вистачає об'єму, додає його, а в кого його достатньо, збирає та підтягує фігуру. Окрім цього, воно підходить до будь-якого стилю одягу. Воно виглядає елегантно як у ділових, так і в повсякденних образах. А ці вертикальні лінії прямого крою візуально подовжують силует, роблячи фігуру стрункішою та елегантнішою. Найпопулярніші кольори – це, звісно, базові верблюжий, сірий і чорний. Особливо чорне пальто – основа, що стане вигідною інвестицією на довгі роки. Говорю це на власному досвіді, оскільки своє чорне пальто я придбала минулого сезону і заносила. Воно з усім та усюди. Виглядає доречно та розкішно. Моє пальто від українського бренду Season, і воно класичного крою, двобортне, класичної довжини, пряме та має чітку лінію плеча. Дуже важливо, щоб таке пряме пальто було достатньо вільне, щоб забезпечити свободу руху і було зручно носити під ним об'ємні светри або інші багатошарові речі. І обирайте простий крій без зайвих деталей, тому що це робить пальто класичним, позачасовим та вічним. Зверніть увагу також на довжину. Саме така довжина міді актуальна, універсальна і легко доповнить усі образи. Я сколаборувалася з брендом Season і маю для вас промокод зі знижкою 10%. Промокод Крівіцька10 діє як на їх сайті, так і в Instagram. Посилання обов'язково залишу в описі.
Користуйтеся, я дуже люблю своє чорне пальто і можу рекомендувати. У них також є інші моделі пальто, які я зараз покажу вам. Але одне хочу сказати, я вважаю, пальто – це головний must-have в гардеробі. Особливо для тих, хто не дуже вміє поєднувати речі. Тому що найчастіша помилка – це придбати верхній одяг, який носиться з конкретними речами і лише з конкретними образами. І тим самим обмежує ваші можливості створювати стильні цікаві наряди. А ось таке пряме класичне пальто, або інше пальто, зараз розповім яке, допоможе збалансувати усі ваші наряди. Ще одне трендове пальто – це максі-пальто. Довгі вовняні пальта до підлоги додають драматичності образу. Часто такі пальта можна побачити на знаменитостях, на червоних доріжках. Це виглядає справді ефектно. Але будемо відверті, непрактично, адже чистити таку довжину потрібно буде кожного дня. Хіба що ви в місті, де немає снігу та дощів. Тому я рекомендую обирати все ж таки в довжині міді. А ось ще одна модель з вічної класики – це пальто з поясом. Пальта, підкреслені поясом, популярні завдяки можливості створювати силует пісочного годинника. Це додає образи жіночності та витонченості. Особливо, якщо пальто має об'ємний або оверсайз крій. Завдяки поясу ви можете коригувати посадку пальта за своїми потребами, підкреслюючи талію, і навіть правильно розставляючи пропорції. Пальто з поясом особливо вигідне для фігур, які потребують акценту на талії, або бажають візуально додати вигінів для фігури. Це теж вічна класика, чарівно виглядає з будь-яким нарядом, пасує будь-якій фігурі, з цієї моделі точно не прогадаєте. Таке пальто нещодавно я вам теж показувала в сторіс в Instagram від бренду Season в класичному кольорі Camel. Класичні кольори, такі як верблюжий, сірий і чорний, залишаються поза часом. Але цього сезону з'являються і більш сміливі відтінки. Наприклад, насичений червоний – один з найпопулярніших кольорів цього року. Я приміряла таке пальто від Season і закохалася. Ви лише погляньте, як миттєво мій зовнішній вигляд змінився, як це ефектно виглядає. А також актуально звісні кольори – синій, зелений, бордовий – додадуть яскравих акцентів вашим щоденним нарядам, що особливо важливо в холодний період. Взагалі ці кольори – це теж класика, вони вічно актуальні, тому додавати таке яскраве пальто в свій гардероб чи ні – залежить лише від вашого сприйняття себе в такому кольорі. І за практикою скажу, що такі кольори, саме ті, що я назвала, вони теж дуже універсальні, тому теж вважаються базовими. Ще одна трендова модель пальто – це пальто кокон. Це пальто з округлими рукавами та трохи завуженим знизу силуетом, що нагадують форму кокона. Виглядають дуже цікаво та сучасно. І якщо ви відкриті до експериментів, тоді рекомендую. В такому пальто ви точно не залишитесь непомітною. Ну і дуже модні в цьому сезоні пальта з високим коміром-стійкою та пальта з шарфами. Тобто це шарфи, які виконані з того ж матеріалу, і це як доповнення моделі, це така деталь моделі. Я вважаю це супер практично на холодний сезон, і таке пальто миттєво додасть елегантності. Тут же не можу не відмітити тренд на пальто-накидки, тобто кейп. Завдяки їх елегантним струменистим силуетам вони додають образу відчуття королівської вишуканості. Кейпи мають довгу історію у світі моди, часто асоціюються з королівськими особами та урочистими подіями. Дизайнери цього сезону осучаснюють цю класику, додаючи сучасні елементи чи асиметричні вирізи. Ну а щодо стилізації такого пальто, то спершу може здатися, що це зовсім непрактична річ, але насправді ми можемо носити їх поверх піджаків, об'ємного трикотажу теплого або навіть легких курточок, щоб було ще тепліше. Можемо поєднувати кейп з довгими рукавичками, які не тільки забезпечують тепло, але й доповнюють цей елегантний силует. Це буде виглядати дуже ефектно. І можна навіть додати пояс, щоб підкреслити талію, щоб створити чіткий жіночий силует. Окремо хочу винести, серед пальто це напівпальто. В більшості показів були представлені саме двобортні бушлати. Вони повертаються на модні вершини, дизайнери додають такому пальто свіжих деталей, роблячи його ще більш універсальним і модним.
і цього сезону напівпальто набувають такого більш сміливого вигляду завдяки збільшеним лацканам, які створюють вражаючий силует. Ці великі скульптурні деталі надають пальто додаткового шарму, роблячи його сучасним, але при цьому зберігаючи класичну двобортну конструкцію. Ну а традиційний приталений силует бушлатів трансформується у більш розслаблені і навіть такі коробчасті форми, що додає сучасності та легкості. Такий об'ємний підхід не лише робить пальто комфортнішим, але й створює структурований і впевнений вигляд. Бушлати взагалі завжди славилися своєю здатністю легко поєднуватися з іншими шарами одягу, але тепер завдяки новим фасонам їх ще простіше носити з об'ємними светрами, водолазками або навіть піджаками. Це робить їх незамінним елементом зимового гардеробу, який легко адаптується до різних стилів. Але окрім таких двобортних бушлатів, в тренді і однобортні напівпальто в стилі піджака і навіть в стилі кейпа. Тобто це кейп тільки короткий. Щодо стилізації. Можна грати з пропорціями та об'ємами, поєднуючи об'ємне пальто з вузькими або вкороченими штанами. Це створить досить контрастний образ і буде виглядати дуже модно, цікаво, сучасно. Але якщо ви не готові до таких контрастів, тоді для класичного образу одягаємо ті ж джинси або брюки і витягнутий носочок, і буде виглядати розкішно. Щоб створити глибину та інтерес в образі, комбінуйте вовняний бушлат зі шкіряними штанами або зі штанами з вельвету, про які розповідала в минулому відео. Обов'язково подивіться те відео про штани. І отримуємо такий чудовий контраст матеріалів. Така комбінація робить образ більш витонченим і модним, і цікавішим. Особисто я рекомендую інвестувати в таке напівпальто. У мене особисто теж воно є, я його дуже люблю, ношу з усім. Це класика, яка ніколи не виходить із моди, а цього сезону вони стають ще більш привабливішими завдяки оновленим деталям. Незалежно від того, чи ви одягаєтесь на роботу, у вихідний або на особливий захід, таке напівпальто підніме ваш стиль і подарує безліч варіантів для модних образів. Я своє пальто ношу, як і в більш теплий період, на щось легке, навіть на якусь сорочку легку, і в більш холодний період на теплі вовняні светри. Саме цей вид пальто я рекомендую тим, хто не любить носити довгі пальта. І такий короткий бушлат не буде сковувати рухи, але при цьому виглядатиме так само ефектно та стильно, в ньому набагато зручніше за кермом. Хоча в цілому я рекомендую мати як і класичне пальто в міді довжині, так і коротке. Пуховики, але не прості пуховики, а з акцентом на крої, кольорі та матеріалі. Справа в тому, що пуховики пройшли довгий шлях від виключно функціонального одягу до справжнього модного тренду. Пуховики завжди асоціювалися з теплом і практичністю, що робить їх незамінним в зимову пору. Однак тепер пуховики не просто про тепло, а й про сміливу модну заяву. Тому звертаємо увагу на пуховики, які поєднують в собі затишний об'єм, витончення лінії класичного пальто зі строгим кроєм. Тобто це довгі максі-пуховики з чіткими лініями, які нагадують своєю формою витягнутий прямокутник або пряме пальто, яке я показувала вам раніше. Такий пуховик допоможе витягнути силует та збалансувати фігуру. Також звертаємо увагу на пуховики, які мають деталі, як от підкреслення талії, тобто моделі з поясом, які акцентують на талії, додаючи жіночності, або зі шнурком вони також є, які стягуються. Ці деталі додають фігурі виразності, створюючи більш такий приталений і цікавий образ. В тренді також залишаються і вкорочені пуховики. І дизайнери дуже активно експериментують з тканинами та фактурами від глянцевих поверхень до матових, фактурних, стьобаних пуховиків. Деякі пуховики мають такі гібридні елементи, як от шкіряні вставки, що додає їм цікавинки. Ці деталі піднімають пуховик на новий рівень, роблячи його більш універсальним і стильним. І саме такі моделі я рекомендую. Давайте скажемо ні чорним скучним пуховикам. Я маю на увазі ось такі моделі. Дуже важливо, щоб верхній одяг виглядав цікаво. Він може бути і чорним в цілому, я не проти чорного, я люблю чорний колір. Але тоді або це цікавий крій,
або це цікавий матеріал, чи якісь цікаві деталі. А ось якщо ваш гардероб базовий, в нейтральних відтінках, я рекомендую обирати інші цікаві кольори, від яскравих насичених до глибоких базових. Тобто не обмежуємося одним чорним пуховиком. Я розумію, чому обираю чорний, тому що здається, що він більш практичний, але можна обрати темно-синій, глибокий зелений, бордовий, бургунді дуже активно зараз виражений, шоколадний той же, чи бежевий. Дуже красиві відтінки і виглядають набагато цікавіше в гардеробі. Знову ледь не забула розповісти вам про свій канал на Патреоні. Там багато корисної інформації, яку я в моменті постійно публікую. Тобто, я знайшла цікаву річ, чи я хочу щось вам розповісти про моду та стиль, так? Чи хочу дати якусь пораду. Також даю списки речей, які потрібні на той чи інший сезон. Розповідаю, чи потрібна вам та конкретна річ, чи ні. Тобто, там багато моєї особистої інформації, моїх знань, якими я ділюся. А тепер переходимо до ще одного цікавого тренду. Це тренд на дублянки. Дублянка – це куртка, де поєднана шкіра та овчина. Але цього сезону оновлена сучасними кроями та сміливими дизайнерськими рішеннями, тим самим роблячи їх навіть більш універсальними та придатними для різних образів. Товстий шар овчини та шкіри робить їх практичними для холодного клімату, не жертвуючи модним виглядом. І вони актуальні як з натуральних матеріалів, так і з екоматеріалів. А який додавати саме вам, вирішувати, звісно, вам, дивлячись, знову-таки, на погодні умови, на країну, в якій ви перебуваєте, наскільки ви взагалі мерзлячка, тому що я, наприклад, мерзляк, але якщо додати термобілизну і теплий вовняний светр, то мені достатньо еко-матеріалів. Тому обов'язково враховуйте ці особливості, перш ніж купувати собі верхній одяг. В цьому сезоні дизайнери також граються з пропорціями, пропонуючи як об'ємні довгі дублянки, так і укорочені, а також як прямі структурні моделі, так і силуетні з поясом чи викроєні з лінії талії. Тут вже варто обирати ту модель, яка ближче до вашого стилю та побажань. І хоча традиційна коричнева або бежева дублянка є позачасовою та класикою в гардеробі, цього сезону можна побачити її і в сучасних кольорах, таких як кремовий, оливковий, чорний, бургунді, що додає різноманітності у стилі. Щодо стилізації дублянки, як її поєднувати та з чим поєднувати? Для кежуал образу поєднуйте з прямими джинсами і черевиками на товстій підошві. Це допоможе навпаки підкреслити грубість дублянки. Але водночас це буде виглядати стильно та цікаво. А колір деніму красиво доповнить колір вашої дублянки. Для більш вишуканого образу можна одягнути її з класичними брюками або навіть зі спідницею середньої довжини. Контраст між цією пухнастою об'ємною текстурою дублянки і строгими чіткими лініями іншого одягу, класичного одягу, створить збалансований стильний образ. Це буде виглядати не менш цікаво. І саме з дублянкою чудово будуть стилізуватися лосини. Лосини та уги для грайливого повсякденного наряду. Такого зручного, теплого, але з ноткою цікавинки і сучасності. Тут же хочу відразу розповісти і про наступний тренд – це шубки теді. Шубки теді з їхньою пухнастою і м'якою текстурою знову стають надзвичайно популярними у сезоні осінь-зима 2024-2025. Відомі своїм теплом і комфортом, шубки теді поєднують функціональність з модою, створюючи затишний, але стильний варіант верхнього одягу, який може доповнити навіть найпростіший образ, зробити його цікавішим, більш глибоким. Я ось розповідаю і згадую свою шубку і розумію, що заради неї вже так хочеться зими, хоча я дуже не люблю холод та морози, але коли думаєш про ці стильні, затишні зимові наряди, вже не так страшна та зима, вже й хочеться цієї зими. Щодо кольорів, то це бежевий, кремовий, верблюжий та інші такі м'які нейтральні відтінки. Ці універсальні базові відтінки поєднуються з різними образами, тому я рекомендую саме їх. В
цьому виді верхнього одягу головне його текстура. Вона досить пухнаста, текстурована, тому створює миттєвий візуальний ефект. Її об'ємна і м'яка природа додає глибини та інтересу будь-якому образу, роблячи його виразним, але водночас зручним та привабливим. І оскільки шубки Теді мають цю виразну текстуру, найкраще буде залишити решту образу простою і стриманою. Поєднайте її з класичними джинсами та ботильйонами для легкого стильного образу. А можна створити також стильний та елегантний наряд. Спробуйте монохром, поєднуючи шубку Теді з речами схожих відтінків. Наприклад, кремова шуба з кремовим або бежевими брюками та светром створить такий гармонійний і модний образ. Або ж для повсякденного модного образу спробуйте поєднати таку шубку з оверсайз худі, шкіряними штанами або потертими джинсами. Такий мікс трішки бунтарського вуличного стилю та м'якої пухнастої текстури створить дуже цікавий, контрастний за стилем образ. Також така порада, коли ви носите шубку Теді, вибирайте аксесуари, які підкреслять її м'якість і текстуру. Це, наприклад, структуровані сумки. Шкіряний тоут, він допоможе додати гарного контрасту до пухнастості пальто, створюючи такий збалансований вигляд завдяки своїй структурі і чітким лініям. Що стосується хутра, то також дуже популярні в цьому сезоні штучні хутряні пальта. Вони зробили справжній фурор у сезоні 2024-2025. Ми їх побачимо в цьому сезоні в сміливих варіантах, принтах та яскравих кольорах. Справа в тому, що тренди на тиху розкіш, стиль Old Money і Mob Wife повернули на подіуми хутряні шуби. І сьогодні шуба з хутра – це головний тренд сезону, яка ідеально доповнює витончену естетику Mob Wife. Пам'ятаєте, я розповідала, що таке естетика Mob Wife? Це поєднання сексуальності, розкоші, загадковості і нотки небезпеки. Надихнутися образами дружини мафіозі можна з культових фільмів і серіалів 2000-х років. Його основа, тобто основа цієї естетики – це поєднання багатої розкоші та провокаційної жіночності. І гардероб ідеальної Mob Wife виглядає як сміливий коктейль з яскравого макіяжу, леопардового принту, блискучої шкіри, розкішного хутра, підборів та багато прикрас. Погодьтеся, усі ми часом хочемо відчути себе дружиною мафіозі. Також залишається актуальною естетика тихої розкоші, а це шуби мінімалістичних силуетів та базових відтінків. Тобто в такому випадку краще обирати колір шуби більш натуральним або наближеним до нього. Але зі зростанням попиту на екологічні варіанти дизайнери все більше обирають штучне хутро, як етичний і стійкий вибір. Чесно сказати, завдяки технологічним досягненням штучне хутро тепер виглядає і відчувається розкішно. І навіть в мас-маркеті ви вже знайдете багато стильних гідних варіантів шуб із штучного хутра. Я собі вже замовила таку шубку, має ось-ось приїхати на днях, тому підписуйтеся на мій інстаграм, обов'язково там покажу її. Також зверніть увагу на пухнасті шуби, вони залишаються на вершині модних трендів. Але яка б ця шубка не була, довга чи коротка, пухнаста та об'ємна чи більш класична, яскрава чи базова, вона стане головним елементом в вашому образі. Тому як ми її стилізуємо? Знову декілька порад. Ви не просили, а я даю. Якщо віддаєте перевагу кежуал нарядам, мінімалізму, тоді дайте своїй шубці бути головною деталлю образу, тримаючи решту одягу простою і стриманою. Обирайте нейтральні кольори та базові речі, як чорні джинси, водолазку або прості черевики. Це дозволить шубці виділитися, не перевантажуючи образ. Хоча завжди вдало можна поекспериментувати з іншими тканинами. Поєднайте яскраве хутряне пальто зі шкіряними штанами або шовковою спідницею, щоб створити візуальний цікавий ансамбль. І це може бути не лише яскрава шубка, але, наприклад, якийсь базовий відтінок шубки. Наприклад, візьмемо коричневі шкіряні брючки, витягнутий носочок. І це вже буде виглядати просто розкішно. Завдяки ось цьому поєднанню різних текстур.
Ну а якщо підкреслити шубу за допомогою яскравих аксесуарів, яскравий шарф, великі окуляри, масивні сережки, шкіряні рукавички, отримайте готовий наряд в стилі дружини-мафіозі. Те ж саме стосується і взуття. Для більш елегантного та вишуканого наряду поєднайте свою шубку з витонченими чоботами на підборах і витягнутим носочком. Вони додадуть зросту і підкреслять стиль. Для створення сучасного зручного образу поєднайте таку шубку з масивними угами та джинсами, наприклад. Теж отримаєте трендовий образ, але зручний і комфортний. Тобто, взагалі, який би ви верхній одяг не обрали, граючи з пропорціями, текстурами та аксесуарами, ви можете створити безліч варіантів образів в різних стильових напрямках, залишаючись в теплі і привертаючи увагу цієї зими. Цього сезону верхній одяг – це поєднання практичності та сміливих виразних стилів. Пишіть в коментарях, який з цих варіантів вам сподобався найбільше. Який вид верхнього одягу ви вже маєте в своєму гардеробі, а який би дуже хотіли спробувати, але не наважуєтесь. Дуже цікаво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили. І нажимайте на дзвіночок такий, тоді ви відразу будете знати, що вийшло нове відео. Підписуйтесь також на мій інстаграм, я вас там теж чекаю дуже. І все, з вами була Анастасія Кривіцька. До нових зустрічей, готую для вас нові цікаві корисні відео.